Готуємо порядок денний. Переважно будуть ті питання, які ми не встигли розглянути на попередній сесії. Це буде блок питань по екології, це буде блок дуже важливих питань по місцевому самоврядуванню, а так само буде блок правових питань, це Конституційний суд і ряд інших питань, необхідних для судової реформи, яка для нас є вкрай важливою. Готуємо порядок денний, але вже очевидно, на Погоджувальній раді ми будемо його остаточно узгоджувати. Це відбудеться наступного четверга.